Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Цієї ночі Україна знову була під ворожою атакою. Загалом росіяни випустили 2 балістичні ракети «Іскандер-М» із Воронезької області та ще 16 безпілотників із Єйська та Курська. Сили ППО працювали в Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Сумській областях. Загалом нашим захисникам неба вдалося знешкодити 14 шахедів. Ще 2 локаційно втрачені, повідомив командувач повітряних сил України Микола Олещук. А за попередньою інформацією Черкаської обласної військової адміністрації, ракета впала на відкриту територію в межах обласного центру. Унаслідок цього зайнялася деревина, яку там зберігали. Пожежу оперативно ліквідували. Уламками пошкоджено сусідні споруди приватних підприємств, вікна в магазині та кілька автомобілів. Одну людину вбили, ще 11 скалічили росіяни у прикордонних населених пунктах Харківщини. Вночі окупанти вгатили по селу Богуславка. Спалахнули приватні будинки. Постраждала літня жінка. Під завалами, ймовірно, перебуває літній чоловік. Тривають рятувальні роботи. В цей самий час був удар і по селу Колісниківка. Внаслідок артобстрілу пошкоджено житловий будинок, поранений мешканець. А напередодні в день путінські армійці вгатили по селищу Куп'янськ-Вузловий. Там теж постраждав літній чоловік. Пошкоджені житлові будинки та адміністративні споруди. А надвечір з реактивної артилерії окупанти обстріляли місто Богодухів. Внаслідок удару загинув чоловік. На момент удару він сам порався на городі. Ще 8 людей, серед яких і 15-річний хлопець, поранені. Всі у стані середньої тяжкості. Неповнолітнього доправили до лікарні з уламковим пораненням руки. Пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, господарські будівлі, приміщення 2 цивільних підприємств та автомобіль. 2 людини загинули, ще 5 поранені внаслідок російських обстрілів Херсонщини минулої доби. А сьогодні, близько 5-ї ранку, росіяни атакували будинок у Кізомисі. Через обстріл постраждав літній чоловік. Його шпиталізували з контузією, вибуховою травмою та переламом гомілки. За даними місцевої влади, загалом під ворожим вогнем та авіаударами були 12 населених пунктів області. Окупанти поцілили у школу та магазин, а в житлових кварталах понівечили 5 багатоповерхових будинків та 9 приватних будинків. Також ворожі війська пошкодили газогін та сільгосптехніку. А на Запоріжжі внаслідок ворожого артобстрілу зазнав поранень мешканець Гуляйполя. Впродовж доби окупанти понад 300 разів били по 9 населених пунктах області. Застосували авіацію, артилерію та ударні дрони. До військової адміністрації надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На Дніпропетровщині ж внаслідок вибуху російського безпілотника напередодні постраждала літня жінка в Нікополі. Травми не тяжкі, повідомили в обласній військовій адміністрації. За минулий день окупанти більш як 10 разів атакували з артилерії та дронами Червоногригорівську, Марганецьку та Мирівську громади. Спалахнуло кілька пожеж, пошкоджена багатоповерхівка, 3 приватні оселі та лінії електропередач. Палав і врешті пішов на дно. У російському порту «Кавказ», що у Краснодарському краї, загорівся і затонув паром з 30 цистернами палива. Інцидент стався напередодні по обіді. Російська влада заявила, порт нібито атакували Збройні сили України, в результаті чого спалахнув залізничний паром «Конрад Трейдер». Саме він переправляв пальне з Росії до окупованого Криму. Відео пожежі публікувала низка телеграм-каналів. За даними місцевого губернатора, 17 членів екіпажу врятували, ще 2 шукають. Для гасіння парому залучали пожежний потяг. Величезний стовп диму було видно і через затоку в окупованому Криму. У Севастополі оголошували повітряну тривогу, повідомляє телеграм-канал «Кримський вєтер». Тимчасово перекривали рух автотранспорту Керченським мостом, а також зупиняли роботу морського громадського транспорту в Севастополі. А в Керчі незадовго після пожежі на паромі вже виникли чималі черги на автозаправках. Українська сторона наразі офіційно інциденту в російському порту не коментувала. По нам прильот! Ракетой. Просто капец.
Третя штурмова почала наступальну операцію на Харківщині, аби повернути загарбані росіянами території. Про це бригада офіційно повідомила у себе на сторінках соцмереж. Бійці зазначили, що вже взяли під контроль батальйонний район оборони окупантів, ворожі взводні та ротні опорні пункти і просунулися у глиб фронту на майже 2 квадратні кілометри. Основна мета операції – це збити наступальний потенціал ворожої армії. І це, як стверджують оборонці, поки вдається. Співвідношення сил на полі бою при цьому 2,5 до 1 на користь ворога. Втім, за 4 дні у живій силі ворог втратив 300 одиниць, а значну кількість техніки і озброєння було розбито або уражено. Успіх операції, як зазначив командир бригади, залежав від ретельного планування, нестандартних рішень та злагодженої роботи всіх підрозділів. У своїй 21 він потребує протеза. Це військовослужбовець Анатолій Бондар. Хлопець долучився до війська ще на початку повномасштабного вторгнення, але згодом дістав поранення, через яке зараз йому потрібне надскладне протезування. Історію героя розповість Тетяна Демух. Ми йдемо реабілітаційним центром «Титанові», де зараз відновлюється 21-річний Анатолій. Є робота, потрібно працювати. Він потребує протезування. Мені ще треба якось на протез стати. Анатолій Бондар до війська приєднався ще березні 22-го разом з другом та татом. Мама каже, куди ти йдеш? Типу, є дорослі дядьки, а йдуть. Я говорю, дорослі дядьки, я бачу. Був спочатку в ТРО Одеси, згодом потрапив до 33-ї бригади. Запорізький напрямок під Роботине. Там і отримав поранення, яке трохи не стало для нього фатальним. Йшов в самому кінці, і щоб група не розтягувалася, я їх там трошки підганяв. І буквально метрів 100 відійшли від позиції, почався мінометний обстріл. Потрошки нас доганяло, як по п'ятам, і впало в 3 метрах, 2-3 метри від мене. На дворі тоді була зима та лютий мороз, а навколо лише сніг. І я відкривав очі, нікого не бачу. До товариша кричу: Віталік, Валік, кричу, що там, тишина. Я перевернувся на пузо, думаю, якщо живий, то треба карабкатися. Я говорю, мамі пообіцяв, казав, мамі, все одно якось, то все одно додому треба прийти чи принесуть. Весь цей час в небі його супроводжував ворожий дрон, що ніс вибухівку. Снігу було по коліно з турнікетом. Я назад постійно дивився, так червоний такий слід, як я повз, так і за мною такий, як маркер. Близько 20 годин Анатолій пробув з турнікетом. Каже, не все пам'ятає, бо часто втрачав свідомість, але добре згадує момент, коли вперше побачив свою ногу. Дивлюся, я кажу, а ви мені не будете відрізати ногу? Прийдеться. Я говорю, тільки не коротко. Я говорю, дякую, будь ласка, мені ще треба якось на протез стати. Проте лікарям довелося зробити реампутацію. Від самої кістки залишилось 11 сантиметрів. Тому звичайний протез йому не підійде. Анатолію потрібен біонічний протез з електронним коліном, з спеціальним кріпленням, з таким під остеоінтеграцію. Перший етап операції вже минув. Йому вживили титановий штифт. Нині 6 днів на тиждень він проходить реабілітацію і чекає ще однієї операції. А поки пристосовується до нових реалій життя. Ось навіть водить автомобіль. Десь поворот якийсь крутий, тобто завалює трошки вбок. Тобто нема ніяких проблем, нічого. Та дуже хоче стати на протез. А для цього потрібні немалі кошти – 3 мільйони гривень. Допомогти можете і ви за QR-кодом, який бачите на своєму екрані. Треба жити далі, пристосовуватися до чогось нового і не зволікати. Вже не дивитися назад, просто дивитися вперед. Тетяна Демух та Віктор Зеленков. Програма «Вікна СТБ. Марафон. Єдині новини». Віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс офіційно підтвердила свій намір балотуватися на посаду президента від демократів. В останній день Національного з'їзду Демократичної партії Сполучених Штатів Чикаго вона наголосила, що підтримуватиме Україну і держави НАТО. А також розкритикувала плани свого опонента Дональда Трампа вийти з Північно-Атлантичного альянсу. У своєму виступі Камала Гарріс сказала, що за 5 днів до повномасштабного російського вторгнення вона зустрічалася з президентом України Володимиром Зеленським, щоб попередити його
про агресивні плани Росії. Ми зміцнювали, а не відмовлялися від нашого глобального лідерства. З іншого боку, Трамп погрожував вийти з НАТО. Він заохочував Путіна розпочати агресію проти наших союзників. Казав, що Росія може, цитую, робити все, що їй заманеться. За 5 днів до того, як Росія напала на Україну, я зустрілася з президентом Зеленським, щоб попередити його про російський план вторгнення. Я допомогла мобілізувати світову відповідь понад 50 країн для захисту України від агресії Путіна. І як президент я буду твердо підтримувати Україну та наших союзників по НАТО. Понад 10 років вони відновлюють пам'ятники в Україні, а з початку повномасштабного вторгнення почали тут волонтерити. Доправляти автівки на фронт, роздавати гуманітарну допомогу, а ще укомплектовувати аптечки для наших захисників. Група польсько-українських реставраторів нині працює у Львові в невеличкій майстерні. Там вони і збирають необхідні засоби для надання першої медичної допомоги. Допомогти волонтерам і надалі забезпечувати наших захисників найнеобхідніше можна, задонативши за QR-кодом на екрані. Як вдається поєднувати основну діяльність з волонтерством та що найбільше вразило польських волонтерів у поїздках на схід, у сюжеті Оксани Ясницької. Ми почали допомагати від початку повномасштабної війни. Можна сказати, що так насправді від першої хвилі, коли ми просто почули, що почалися обстріли України, ми відразу просто почали організувати нашу команду і у Польщі, і тут у Львові. Спершу вони допомагали із евакуацією біженців з України, організовували збори для допомоги. А згодом почали комплектувати аптечки, медичні рюкзаки та переганяти автівки, зокрема швидкі, на фронт. До цього понад 10 років і дотепер їхня команда реставрує українські пам'ятники. Усього в команді волонтерів 10. Втім, з початку Великої війни двоє членів команди доєдналися до ЗСУ. Один з них – скульптор від самого початку, а другий, наш друг Макс, він як медик, він пішов на початку 2023-го. Це також для нас дуже складно, бо це дуже уталентовані просто скульптори, які з нами тут довго працювали. Вони в таких найбільш гарячих напрямках. Саме тому волонтери не припиняють укомплектовувати аптечки для бійців, адже розуміють, наскільки ті необхідні на фронті, адже з їх допомогою рятуються життя. Аптечки відправляють не лише тим захисникам, які вже воюють, але й тим, хто тільки збирається на передову. Така аптечка – то є шанс на те, щоб кожен хлопець, кожна жінка, які тепер є на фронті, повернулася живими до своєї родини, до своїх дітей, до своїх жінок. Та аптечка – то насправді то є такі двері просто до життя, до того, щоб просто, коли ти поранений, коли ти можеш сам собі просто надати допомогу або якомусь іншому друзові його просто відрятувати. Від початку Великої війни волонтерам вдалося комплектувати та відправити на фронт близько 500 000 аптечок і майже 150 000 медичних рюкзаків. Ця партія поїде на Покровськ та в Мар'їнку. Серед волонтерок є й українка. Олена доєдналась до команди ще задовго до війни як реставраторка. Нині непогано розуміється на комплектуванні медичних аптечок. Найперше, що є найнеобхіднішою річ в аптечці, це турнікет, який затримує великі кровотечі. Таких турнікетів потребує військових дві штуки. Далі за ним іде кровоспинний бент, який просочений препаратами, що згортають кров. А ще ротогорлова трубка, пов'язка, термоковдра, рукавички та карта пораненого. Усе для того, аби усунути масивну кровотечу та непрохідність дихальних шляхів. Усі складові для аптечки волонтери купують завдяки донатам та спонсорам, які підтримують їхній фонд. Собівартість однієї аптечки близько 10 000 гривень. Усе спаковане волонтери самотужки відвозять на фронт. Кажуть, одна з найнебезпечніших поїздок була у Вугледар. Там залишилося 140 людей, яким потрібно постійно просто ліки, їжа. І це так насправді, можна сказати, 800 метрів від окупанта. У Вугледарі був такий момент, коли ми почули звук дрона. І ми також були такими, просто почали дивитись за якимось схороном. А чоловік, який там з нами був, сказав так: «Розслабтесь, це наш». А ми так: «Але звідки ви знаєте?» А по звуку.
І нам треба було дуже швидко звикнути до того, який дрон, який звук. Аби знати, як надати допомогу собі та іншим під час поїздок на схід, волонтерки пройшли курс тактичної медицини у Польщі, адже вже у вересні планують чергову поїздку в Покровськ. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Він надихає та єднає. Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Менше години тому офіційну церемонію підняття синьо-жовтого стяга у Києві відкрив Володимир Зеленський. Президент традиційно виступив з промовою перед членами парламенту, уряду та спецслужб України. Зеленський підкреслив, сьогодні країна вшановує наш прапор, який веде український народ крізь історію протягом століть. Саме синьо-жовті кольори увібрали в себе пам'ять багатьох поколінь, які зробили українців такими сильними і сміливими, що надихають увесь світ. Ми зараз в цій війні в першу чергу відвоюємо для України, для українців саме право на справедливість, на своє, на свою свободу, на свою національну гідність, на свою безпеку, на свою власну державу. І на те, що злочинці, які прийшли зруйнувати Україну і які принесли руїни, саме в наш дім точно матимуть руїни у себе вдома. Що ж, на цих надихаючих словах я передаю слово розмовній студії. Вадиме.